Чому магістратура з політології в Острозькій академії? По-перше, це міждисциплінарна спільна програма з Варшавським університетом, яка пропонує новий погляд на суспільно-політичні, економічні та культурні процеси в країнах Східної Європи. По-друге, це наші викладачі, які є висококваліфікованими фахівцями в своїй галузі. Також мають практичний досвід як в політичному, громадському, управлінському та міжнародному секторі. Під час навчання ви вдосконалите англійську мову, опануєте польську мову, братимете участь у щорічних літніх та зимових школах на базі нашого університету та Варшавського університету. Як результат, наші випускники працюють в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування, в медіа, в аналітичному та громадському секторі, як в Україні, так і за кордоном. Станьте частиною нашої політологічної спільноти.